the magical. Це виноград точно. Яке листя. Що в скрині? Я зроблю холодний. Там ясно. Ми будемо пам'ятати. Коли ви підете додому, скажи їм від нас, що ваше завтра ми дали вам сьогодні. Це дима. Баки не мешає тебе. Модлор фармхаус. У фармхаус то є і стайні. От. Маленький струмисок річкою. Струмок був, стала річкою. Ранкові процедури. Полетіло. Інчуна. Це кайт. О, він. А, один там на дереві сидить. Куда втік?
там на пагорбах ще сніг лежить трохи. Ти захмурилась? Там якийсь сострілок такий. Ну, все так, поймали, ловочку успешно покупать.